Тихо, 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 я буду рассказывать, вы не почуете. Потом идут... Потім іде скат, перелазив через скат, потім попав середбійним мечом, попав середбійним мечом. Ще раз, Саша тримай. О, є, далі. Далі, дивіться, принести м'яч на тумбу. На тумбу м'яч принести. Принести м'яч і біжим на перешкоду. Біжим на перешкоду, переступаємо там далі тумби, дивіться, перекриємо. Перепрыгиваем, перепрыгиваем. Далее футбольный мяч.